Доброго ранку, понеділок, 1 квітня. Я підкреслюю, сьогодні день сміху, але це не жарт, уже 8 година ранку. Ще вчора вночі ми перевели годинник на одну годину вперед. Отже, той, хто пропустив цей час, повинен уже прокидатись, тому що в ефірі ваша улюблена програма «Поради лікаря», ваш улюблений ведучий Віктор Сидоренко. І сьогодні будемо говорити з дуже цікавим гостем, який ніколи не обманює. Мій сьогоднішній гість – це лікар такої спеціальності, до якого потрапляють зазвичай зненацька, якщо ви впали, якщо ви травмувались. Я думаю, що ви вже здогадались, це лікар-ортопед-травматолог Василь Броніславович Парій. Пане Василь, доброго ранку. Доброго ранку. Пане Василь, скажіть, будь ласка, я одразу хочу тому задати це питання, тому що у багатьох пацієнтів виникає воно. Зазвичай, знаєте, ми це питаємо у лор-лікарів, чому вас називають ухо, горло та ніс. І от ваша спеціальність – це лікар-ортопед-травматолог. Скажіть, це одне і те ж, це одна спеціальність, чи є деякі особливості в роботі? В общем-то, это одна специальность, по крайней мере, это по паспорту специальность ортопедия, травматология, заключены в целом, хотя в германоговорящих странах это две разные специальности, у нас это одна специальность, и так как это опорно-двигательный аппарат, то травматология – то, что человек приобретает вследствие травмы, а ортопедия – это то, что он с жизнью приобретает, износ. Тобто природня амортизація людського організму. Совершенно верно. Хотя, может быть, и не природная, потому что есть и спорт, есть и инфекционные заболевания, которые тоже могут приводить. До речі, бачите, дуже цікаву думку виказав пан Василь, що спорт, зазвичай каже, спорт – це молодість, це краса. Але ми і хірурги, і ортопеди-травматологи бачимо професійних спортсменів. Тобто це дуже велике навантаження на організм, яке може приводити до виникнення різних і навіть дуже серйозних захворювань. Пане Василь, Віктор Михайлович, я часто говорю, спорт здоровому не нужен, а больного він уб'є. Уб'є, так. Пане Василь, я хотів ще запитати таке. Дуже часто в районних поліклініках немає такого от окремо ортопед-травматолог, а зазвичай всіх пацієнтів з ортопедичною і травматологічною нескладною патологією записують на прийом до хірурга. Як ви до цього відносите? У мене особливе відношення. Я його скажу після вашого. Я не думаю, що це добре. Це проблема нашої країни просто. Тому що, так, коли-то хірург об'єднав в собі все, що зв'язано було з хірургією. Це офтальмологія, гінекологія, лор – це був хірург. Сьогодні, так же, як і ортопедія, травматологія, вона... Сегодня есть ортопеды-травматологи, но очень часто со временем они переходят куда-то или занимаются плечом, локтем, то забедренным суставом. Могут заниматься просто травмой, кто-то занимается просто ортопедией. Ну и возвращаясь к вопросу о поликлинике, конечно, хирург. Да, это амбулаторная проблема хирургическая. То есть но... невелика, такая, как можно. Угу. Но, тем не менее, это очень широкий диапазон знаний. Поэтому чем больше диапазон, тем ниже уровень помощи. Спеціалізованої допомоги. Пане Василь, мені дуже сподобалось, коли ви сказали, що навіть ортопеди-травматологи протягом своєї діяльності дуже часто вибирають якусь спеціалізацію, тобто це або плече, або коліно, або кульшовий та забідрений суглоб. І я думаю, що всі люди старшого покоління згадали роман Марті Ларні «Четвертий хребець», «Четвертий позвонок». За радянських часів над ним завжди сміялися, що от західні лікарі, вони спеціалісти по мізинному пальчику, по безіменному і так далі, і так далі. Але от бачите, ви дуже слушну думку виказали, що дійсно в цьому є певний сенс. Це время диктує. Це не стільки моя мисль, скільки це... Це загальна тенденція медицини. Да, потому что человек хочет жить качественно. И для того, чтобы качественно жить, надо ту или иную проблему выходить на уровень какого-то совершенства. А когда вы выходите на совершенство, это объем знаний. И поэтому те, кто занимаются, например, верхней конечностью, то есть всей рукой, там большой объем знаний. Поэтому, когда пациента привозят с травмой, да, им занимается травматолог. Но когда есть проблема
узкой специальности, допустим, хирургии кисти, это травматология, травматология, ортопедия, ортопедия. Но хирургия кисти – это особое знание, особая хирургическая техника, особое умение, особые протоколы лечения. Ну, от я знаю, що навіть ви, людина, яка працює вже досить довгий час, яка має високу кваліфікацію. Дякую. Ні, це абсолютно об'єктивно, це не комплімент. Людей з травмами кисті, з порізами сухожиль, з якимись такими проблемами, які саме пов'язані з кістю, ви не соромитесь сказати, що я в цьому, можливо, недостатньо компетентний. Кращу допомогу на більш високому рівні вам нададуть в центрі хірургії кісті, ну, скажімо, якщо це... Совершенно верно. Дело в тому, Віктор Михайлович, що в 95-му году я ще був... Заканчивал интернатуру больницы. За сивую давнины, да? В 95-м заканчивал интернатуру больницы скорой помощи. И тогда, в тот же год, открылся центр хирургии кисти на Петра Запорожца. Який, до речі, існує і на сьогоднішній день. Я имел честь там немного поработать. Это Василий Дмитриевич Пинчук его открывал. Вот, и я познакомился с кистью, хотя мы в БСП занимались кистью, но там мы поняли, что это не те операции, которые делаются вот быстро, это кропотливые. Еще раз подчеркиваю, там особое знание. Поэтому это и инструмент, и философия, и техника. Это, ну, это пане Василь, але ви знаєте, я думаю, що це стосується не тільки ортопедії, травматології. Це стосується не тільки медицини. Це стосується взагалі загальних знань. Скажімо, якщо ми пригадаємо Ломоносова, який був талановитим і у фізиці, і у хімії, і в... мистецтві і так далі. І Менделєєв. Так, або Менделєєв, да. То зараз іде отака спеціалізація, яка дозволяє накопичити велику суму знань, але у вузькій категорії. Тут можна ще провести таку паралель між лікарями сімейної медицини, лікарями швидкої допомоги і так звані вузькі спеціалісти. Тобто лікарі сімейні і лікарі швидкої допомоги мають найбільш широкі знання, тому що вони повинні орієнтуватись в усіх галузях медицини. Але спеціалізована допомога на більш високому рівні вже може надаватися тільки отаким вузьким фахівцем, яким може бути, скажімо, або ортопед-травматолог, або хірург, або офтальмолог і так далі, і так далі. Але сьогоднішня наша тема нашої програми, знаєте, ми якось намагались пов'язати це з темою Дня сміху. І от чи можна носити з собою запасний суглоб. Да, зараз каже Василь Броніслав. Ну, принципово кажучи, що можна замінити штучними створіннями рук людських в людському організмі? Ну, я думаю, що ще літ 20 назад мало що можна було замінити, хоча вже протезірування... Клапани серцеві. Серцеві. Сьогодні... Касательно суставов можна... Ні, давайте згадаємо. Ну що, можна серцевий клапан, до речі, можна. Серце, так. Штучне серце, яке дозволяє жити реципієнту, тобто людині, яка потребує пересадки серця, до моменту отримання донорського серця. Кришталик можна замінити. Так, о, до речі, кришталик – це, я хотів сказати, що найбільш поширені суглоби. А тепер, коли ви сказали, я думаю, що все-таки найбільш поширений кришталик, тому що, ну, я думаю, що відсотків 70-80 людей за, знаєте, 70+, вони мають катаракту. Тоді будемо спускатися. Давайте. Зуби. Василь Броніславович, ви знаєте, ви краще підготували сьогодні до програми. Ви маєте на увазі імпланти, так, коронки, да, так, і так далі. Да. Це дійсно абсолютно штучні. Штучні легені – це при апараті штучного кровообігу оксигенатори. Плечовий суглоб. Ні, давайте ми про суглоби не говоримо. А, нирки, до речі. Нирки, да, хворі з хронічною нирковою. Судини. Судини, протезування. Да, суди. Зараз дійсно, ви знаєте, мене колись я коментував фільм «Убіть Біла», колись на новому каналі був такий проєкт, коли я виступав після того і казав, що з точки зору медичної правдоподібно, що чого не може бути. І тоді мене дуже критикували, тому що, каже, лікар, як м'ясник, виступив і сказав, що у людини може не бути половини органів, і вона живе, а ще одну половину можна замінити на штучні. І от зараз ми, коли з вами проаналізували, прорахували, це дійсно так. І ви знаєте, мене колись дуже вразила, це такий був рекламний проспект
якоїсь шведської компанії, на якій була зображена, знаєте, накладено зображення літньої жінки і її скелету. Ви, я думаю, що я ви, не бачу, я вже, я ви уявляєте собі, що... так, у неї штучні плечові суглоби, ліктеві суглоби. От я не пам'ятаю, тут на руках вони протезуються чи ні, не пам'ятаю. Протезуються, на заході протезуються. Кульшові суглоби і колінні суглоби. Ревматоїдний поліартрит має. Мабуть. І кажуть, що ця жінка, вона, безумовно, не можна сказати, що вона існує на всі 100%, але вона веде абсолютно пристойний образ життя, і це дозволяє їй комфортно жити. Якісно. Якісно, так. Тому що ця проблема при ревматоїдному поліартриті, вона дуже гостра була, вона і залишається, була більш гостра, тому що що робили раніше? Якщо проблема велика з суглобом, артроз, анкілоз, він рухається, ще й болить, його замикали. Тобто з'єднуло одну кістку з іншою, рука... Тобто рука не розгиналась. Вона функціонально вигідно положення, але було непогано, коли на одна рука чи одна нога. А коли багато суглобів, то вже велика проблема. Тому ендопротезування – то вихід. Тобто це, знаєте, ми зараз, коли говоримо з студентами, я їм завжди кажу, що діти, є два поняття, які іноді виключають одне і інше. Це продовжительність, як буде українською, ну, тривалість життя і якість життя. І іноді ці поняття не корелюють між собою, і чим людина старша, тим більше вона хвороб, по-перше, накопичує, і тим більше, ви сказали, ви підкреслили, зношується організм все-таки. Я вам скажу, що так. По-перше, тому ми знову можемо трошки повернутися. Ортопедія, травматологія. Травма – то те, що відбулося от зараз. Людина впала. Молода, похилого віку. І вона потребує допомоги. То, як правило, оперативне втручання, фіксація і якість повернення до якості життя. Хоча травма – то спасіння життя іноді у когось, спасіння кінцівки і спасіння функції. Ну, до речі, ви абсолютно правильно. Я згадую, коли ми вчились з вами. Я трошки раніше, ви трошки пізніше. Перелом кінцівки, скелетне витяжіння. Тобто людина лежить в ліжку. Скільки? От ви більше знаєте. Ну, в середньому, що це була гамілка, я це приймав досвід участь. Так. То було десь 3 тижні. 3 тижні, тобто майже місяць людина лежить. А до цього ще в 84-му я навчався в училищі, в 15-й лікарні то лежали і більше. І більше лежали. Поки не, перелом не схватиться, і потім можна було загіпсувати, а в тому гіпсі. Тобто це не закінчення? Ні. Потім гіпсування і продовження лікування. Так, то місяці, півроку. Скажіть зараз, от ми взяли перелом гомілки, якщо ви її оперуєте? В залежності від важкості, так, золотий стандарт остереження, бо вже якщо... Бачите, ви як спеціаліст починаєте йти вглиб, не треба. Віктор Михайлович, там питання, тому що є ще економічне питання і зручність. Якість життя, ну, уявляєте гіпс на нозі. Тобто, я уявляю на руці, в мене було. Так. Я уявляю влітку, всі діти купаються, я хожу з цим гіпсом, тому що мочити не можна. Бігати не можна, тому що якщо я впаду, я можу його розколоти. Страждає функція, остеопороз, м'язи, ризок. Ну, я того не знав, але я пам'ятаю добре, скільки мені прийшлось розробляти руку, яка була фіксована, мені здається, 3 тижні. От я вже погано це пам'ятаю, але... Тому вигідніше людину прооперувати, щоб ці ускладнення відійшли на задній план. Ну, ви знаєте, я навіть знаю людей, яких ви оперували, і ми, до речі, до ефіру їх обговорювали, які не хотіли відразу оперуватись, вони ходили з гіпсом деякий час, потім, коли їм гіпс знімали, вони розуміли, що рукою користуватись повною мірою вони не можуть, вони йшли оперуватись, і потім вони говорили, Василь Борисович, от я дурак, що я це не зробив зразу, коли ви мені пропонували. Але робота лікаря все ж таки підвести пацієнта, якщо є реальна проблема, до перитинного втручання, тому що потім, через місяць чи пізніше, дуже важко. Складно вже і вам, і пацієнту. Так. Пане Василь, отут я хочу торкнутися такого, знаєте, морально-етичного. Я думаю, що і у вас, і у мене на прийомі, коли ви пропонуєте операцію з того чи іншого приводу, дуже багато пацієнтів кажуть, це хірург, йому тільки би резати.
От, я думаю, що ортопедів також стосується цей вислів. І дуже багато пацієнтів вважають, що у хірурга або у ортопеда-хірурга тільки одна думка – когось схопити і прооперувати. Ви знаєте, мій шеф колись, Лев Миколаївич Анкін, казав, що не можна пацієнти тягнути на операційний стіл. Є 100% показання для оперування, є відносні. Лікар має подивитися в очі пацієнту, йому розповісти, що він має, і вирішити питання. Пацієнт вирішує. Ну, іноді кажуть, що ви, я маю вирішити, скажіть, оперувати чи ні? А це розумні пацієнти. Розумні. До речі, мені теж такі подобаються пацієнти, розумні, які... Але ми сьогодні підходимо все ближче, ближче до правових норм, і пацієнт має знати, що операція то не тільки буде здорово, може бути не завжди здорово, що може бути ускладнення. Ну, ви знаєте, в мене був один пацієнт, якого раніше оперували в Ізраїлі. І він коли приїхав, він дуже цікаву річ розповідав. Ми даємо також, ну і ви даєте підписати згоду на операцію, так, де перераховуєте всі можливі ускладнення і так далі, і так далі, і так далі. Але він каже, ви знаєте, приблизно такий же папір я підписував в Ізраїлі, але в Ізраїлі він закінчувався словами. Обговоривши з лікарем процес лікування, ми вдвох прийшли до висновку, що найбільш оптимальним, каже, ну яке, як я можу давати пораду лікарю, але отаке формулювання в... До речі, я в 2004 році був в Австрії, ну я бував... Пане Василь, вибачте, ви потім трошечки будете хвастатись, бо в нас є питання з ефіру, будь ласка, ми вас слухаємо. Доброе утро. Доброго ранку. Доброго ранку. Подскажите, а мне диагностировали артроз коленных суставов и голеностопных суставов второй стадии. И доктор рекомендовал уколы с гиалуроновой кислотой сустав делать, но голеностопный сказал, что не лечится. Сколько вам років? Травматолог-ортопед в поликлинике. Сколько років вам? Я принимаю вообще хондропротекторы. Что нужно делать? Как лечить? Сколько років вам? Второй стадии. Не чую. 50. 60. Пане Василь, 50. 50. Дякуємо, почули. До речі, абсолютно типова ситуація. І в мене, я доповню нашу глядачку. Ну, по-перше, я скажу, але я не можу заочно. Заочно? Заочно лікувати, тому що ну, друга ступінь, то та, артроз, якщо вірити тому, хто його поставив. Але... Питання ставиться, я завжди ставлю так питання. Яка анатомія нижньої кінцівки? Вага, тому що ноги бувають варусні, вальгусні. А, тобто, да. Ну, то, що кажуть, X так. Або О. Так. Це має значення. Да. Вага. Дійсно болить колінний суглоб або гомілковий. То ділянка. Може болять зв'язки, то може не біль усередині. Іноді питання болю, то пошкодження хреща, то артроз, пошкодження меніска теж, але якщо ви вирішили питання з меніском, прооперували, вже все стало краще. Бачите, переваги вузької спеціалізації. Тобто, маю... на підставі однієї скарги болить коліно, пан Василь уже поставив, ну, принаймні 5-6 причин, які можуть викликати болі в цій ділянці. Біль у артроз другого ступеня можна поставити після 50, кожному другому, а може частіше. Тобто болить коліно, а у кого не болить? Тобто, якщо всі чотири суглоба болять, там щось не те, не може бути артроз. Артроз там може бути, він є у багатьох людей, котрим 90 років, в них не болять суглоби. Тому лікування йде не стільки суглоби, скільки пацієнта, по-першому. По-другому, треба діагностику виконати, МРТ. Ви маєте на увазі інструментальну? Да. Дообстежити. Дообстежити, а потім приймати рішення, як лікувати. Пан Василь, введення хондропротекторів, до речі, знаєте, мені іноді, знаєте, іноді пацієнти телефонують, я знаю, що я не ортопед, але лікарю, можливо, ви знаєте, пораді, у мене є одна пацієнтка, який вводили в колінний суглоб, але вона сказала так, Віктор Михайлович, мені ввели ліки, які коштують більш як... Чи 50, чи 100 доларів, от я не пам'ятаю. Так, одна так. ін'єкція мені не допомогло. Це якийсь хондропротектор?
Ну, таке може бути, таке може і бути. Може не допомогти, тому що є консервативне лікування, є оперативне. Якщо артроз тяжкий, то хондропротекторна терапія не може не допомогти. До речі, я говорив про цю пацієнтку з лікарем Васецьким, з вашим колегою, і він відповів таким чином. Якщо це свіжий артроз, то хондропротектор може допомогти. Може. Якщо це задавнена хвороба, то хондропротектор може не допомогти, треба, ну те, що сказали ви, треба оперативне лікування. Я доповню. І будь ласка. Все ж таки, якщо є рентгенологічна картина, ми маємо дивитись на пацієнта. Одна і та сама рентгенологічна картина буде давати різну клініку, якщо вага різна. Людина, котра важить 50 кілограм і 150, одна і та ж. Чинники абсолютно, так. Абсолютно різні. Наші глядачці сказали, що як Галина Стопний, як гомілково-ступневий. Гомілковий суглоб. Давайте коротше будемо трошки. Скажи, це не лікується. Це правда чи неправда? Чи це він мав на увазі не протезується? Я вам скажу так: і протезується, і лікується. Інша справа, що є результати. Тобто ефективність. Ефективність, так. До гомілково-ступневого суглоба там не дуже добрі результати, але одні автори кажуть, що добрі, інші, що ні. Йде розвиток. Але мені здається, треба запитувати не у авторів методик, а у пацієнтів. Тому що тільки пацієнт може оцінити, він задоволений результатом лікування чи незадоволений результатом. Я скажу так, що розвиток все одно йде і до чогось прийдуть. Але протезування було гомілково-ступневого суглобу вже давно розпочато і не дуже ефективно. Зараз результати нібито кращі. Але це не було такої широкого вжитку, як, скажімо, протезування кульшового і колінного так, суглоба. Так. Я ще хотів сказати, це вже особисто, я просто не дуже в цьому, я знаю, що кульшовий і колінний широко протезується. Щодо плечового суставу? Протезується теж. У нас і в Україні також широко протезується. Да. Ліктьовий теж протезувався, але зараз проблема з якоюсь там реєстрацією. Ну так, тобто завжди, є технічні проблеми. Скажіть, будь ласка, зазвичай протезування суглобів – це внаслідок хвороби чи внаслідок травми частіше? І те. Так. Ну, якщо у людини травма була, ну, колінного суглоба, і якщо його прооперували, то не 100%, що через 20 років не буде артрозу. Тому що виникнення артрозу – один з механізмів – то травма. То травма, яка навіть перенесена 20-25 років тому, вона може відгукнутись набагато пізніше? 5 років. Якщо пройшло після операції 5 років, то добре. Після травми? Після травми, після операції. І пройшло 5 років, то вже добрий результат. То вже 20 добре. Років – то перфект. Ви так перфектно. Так вийшло. Вибачте. Пане Василь, я от добре пам'ятаю, коли ми вчились, говорили про те, що перелом шийки стегна – то є травма, яка не загрожує життю зазвичай, але зводить до нуля, на нівець, якість життя. Ну, це 80-ті роки. Говорили, що тоді існували методики оці трилопасні, ну, тобто, як стержень, можна сказати, такі загальники стрижні, які забивали, і в деякому відсотку випадків це дозволяло людині ходити. Але більшість людей, враховуючи, що це частіше всього літні люди, враховуючи, що це зазвичай люди з остеопорозом, операція не була ефективною, і люди були прикуті до ліжка. Зараз з розвитком оцього протезування кульшового суглобу ця проблема може рахуватись, практично вирішеною. Ваша думка щодо цього? Ну, я трошки розширю, тому що це верхнє проксимально стегно, це верхня частина стегна. Там це переломи. Так. А там переломи тут можуть. Там можуть бути переломи шийки стегна і через вертльогову. Ні, ну це вже лікується трошки по-іншому, але проксимальне стегно, називаємо так його. Це верхня частина. Так. Є у світі операціями по життєвим показанням. Так. Тобто так, як ми оперуємо гострий апендицит, так. Я маю на увазі хірурги там. Особливо для пацієнтів похилого віку,
старечого, то 100% у світі намагаються в перші 6 годин або протягом доби прооперувати. Ну, ми про це поговоримо. Або протезування, або операція. Ососінтез. Ми поговоримо про це трошечки пізніше. Зараз ми відповімо на запитання з ефіру. Будь ласка, ми вас слухаємо. Будь ласка. Будь ласка. Добрий день. Добрий день. Добрий. У мене така проблема. Мені 66 років. Я займався настольним тенісом. І, значить, через некоторе время у меня начали болеть ноги, планарный фасциит определили. Назначили, пошел на прием к хирургу, он мне назначил стельки ортопедические. Я, эти стельки постоянно ношу. И в кроссовки тоже вкладываю стельки, когда играю в теннис. В теннис стал играть меньше, гораздо реже. Раньше раз в неделю, два раза в неделю занимался, на турниры ездил. А сейчас, раз в две недели, раз в месяц так поиграю. Ну, все равно проблема осталась. И все равно ноги болят. Я вижу, что я больше играть не могу. Тобто задоволення гра вже не приносить. Подскажите, что мне, вообще не играть или, может, как-то можно полечить его, этот планарный фасцит? Что вы можете посоветовать? Большое спасибо. Спасибо. Планарный фасцит – это то, что называют пяточной шпорой. Так. В народе. Как правило, то проблема плоскоступости. Планарный фасцит, да, запаление фасции подошвы. Біля п'яти. Біля п'яти там місце фіксації, тому вона там запалюється, тому що стопа вона має арку, а ця фасія, вона як тетива у лука, вона утримує арку. Тому позаду на п'яті вона фіксується в одному місці, а там в п'яти. Тому навантаження і концентрація напруги йде в ділянці п'яти, вона запалюється. Іноді... Тобто лікар порекомендував оці устілки абсолютно правильно? Абсолютно коректно. Так, зараз і оперують, підрізають цю фасію. Оперують. Є оперативне втручання, але... 66 років. Розумієте, Віктор Михайлович, коли ми купуємо нову машину, нас чогось не дивує, що через 10 років там щось ламається. Да. А для людини, яка весь час займається, скажу, думає, що ж таке? Василь Бориславович, якби ви мені це питання задали 20 років тому, я б сказав, йому вже 66 років. Але сьогодні, коли мені 59, я кажу нашому глядачеві всього 66 років. Так. І бачите, він грає в теніс, він їздив на турніри і так далі. Скажіть, міг оцей настільний, бачите, ми з вами думали, коли він задавав питання, думали, що це так, проблема так. Або ліктового. Основна проблема. Основна так. Проблема. Спорт міг бути причиною? 100%. 100%. 99. Так, да, давайте 99. Так. Можна продовжувати заняття? Ні, не так. Доцільно продовжувати заняття спортом? На ваги ми ставимо задоволення від спорту і біль. Скажіть, може погіршати стан оцього плантарного фасциту заняття спортом? Трошки може, а може через рік і пройде. Ясно, ви педіатри завжди кажуть, переросте, ви такого не можете сказати. Тобто, я думаю, що ми можемо дати таке узагальнення. Грати треба, але грати, зважаючи на свій вік і інтенсивність занять спортом і трошечки... взуття, і має бути коректна устілка. А от тут питання, тому що устілка така річ, я іноді дивлюсь на них і бачу, що вони такі. Ви знаєте, я от згадую свою дочку, вона вже зараз доросла жінка, а коли вона була дитиною, поставили діагноз плоскоступості і сказали, будь ласка, не купуйте устілки в ортопедичному, в медичній техніці. Підіть в майстерню, де у дитини знімуть відбиток. Так, і вона на якийсь такий ковдрик ставала там, і потім виливали, і через там 2-3 тижні ми приходили і забрали оцю устілку. І дійсно дитина зараз доросла жінка, вона не відчуває ніяких проблем. Так. Тобто, якщо ви хочете грати, все-таки підберіть собі правильні устілки. І не одні. А лікар, який вас лікує, я думаю, що досить фаховий, і йому можна
вірите. Зараз коротенька реклама. Після реклами готуйте свої запитання. Телефон студії 223-09-71. Мій гість – лікар-ортопед-травматолог Василь Браніславович Парій. Трошечки відпочинемо. Отже, ще раз доброго ранку. Нагадую тим, хто ще не прокинувся, зараз 8:34. Стрілки годинників уже добу як перевели вперед. Ви в програмі «Поради лікаря». Я ведучий Віктор Сидоренко, мій гість Василь Браніславович Парій. Телефон студії 223-09-71, код Києва 044. Спілкуємось разом. Пане Василь, ви от почали, я вас перебив. Почали одну з своїх фраз, коли я останній раз був в Австрії. Скажіть, будь ласка, я не для того, щоб піддіти вас, рівень надання високоспеціалізованої ортопедичної допомоги в Україні і в інших країнах. Я маю на увазі більш розвинені. Ну, дуже економічно. Високий, дуже високі. Дуже високі. Якщо так вийшло, що я перебуваючи в Австрії, я був в клініці ортопедичній більше, де протезували, там був перфектний хірург, я колись розказував про Ульриха Дорна. І я був в травматології. І я жив при шпиталі. Вибачте, глядач, трошечки зачекайте, щоб закінчив Василь Браніславович. Я жив у шпиталі, тому я ходив і в ортопедії, і в травматології. Але що мене вразило, я думаю, що за шум стоїть? Постійно літав гелікоптер. Гелікоптер. Постійно. Тобто надання допомоги тоді, вже 15 років тому, було просто перфектно. Я чергував, я прийшов чергувати, попросився просто, тому що то не було моє завдання. І вони мені дали мобільний телефон локальний. Я піду, кажу, вечеряти. Говорить, якщо щось буде, я тобі телефоную. Я вечерю, телефонний дзвінок. Іди через 2 хвилини. Буде гелікоптер. Я швидко доїв, піднімаюсь на площадку. Вже доставили пацієнта? Ні. Він стоїть. Що таке? Вже мають бути. І через 3 хвилини прилетів, і потім вони швидко взяли, прооперували. Тобто логістика інша. Давайте відповімо і продовжимо. І повага до лікарів, до речі. Вони пов'язані, до речі. Ми вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Добрий. Скажите, пожалуйста, сейчас увлечение здоровым способом жизни, марафоны бегают, супермарафоны, гипер. А влияет ли это как-то положительно или отрицательно на суставы, коленные, там, голеностопные? Спасибо! Просто класне питання. Дякую. Так, ви знаєте, останнім часом, за останній місяць до мене звернулось чоловік 5, які готувалися. До речі, марафону, через тиждень вже буде... До півмарафону, марафону. Півмарафон. Яких... Так, я вам скажу, що ортопеди-травматологи всі проти бігу взагалі. Кардіологи? Кардіологи за, але з одним відомим для нас кардіологом, я питаю, він сказав, для серця. Опорно-руховий апарат не любить біг, тому що то стрес нагрузка, стрес навантаження. І альтернатива, хто хоче займатися проблемами серця, підтримувати, то плавання. Плавання, так. Да. А, до речі, плавання, я думаю, що це єдиний вид спорту, проти якого не протестують ортопеди, травматологи, люди, які займають вертебрологи з захворюванням хребта, і єдині, хто протестує, це лікарі-дерматологи. Тому що при деяких захворюваннях це не дуже показано. Пане Василь, коли я запитував вас про рівень медичної допомоги за кордоном, знаєте, в мене був колись на програмі професор Коровін, це завідуючий відділом меланоми Інституту раку українського. Він сказав, що, на превеликий жаль, деякі захворювання мають фінансову токсичність. Він каже, що це кощунственна така річ, що я говорю. Але це так. Скажіть, будь ласка, чи мають ортопедичні захворювання фінансову токсичність? Я бачу, що це так. Мають. Одне і те ж ушкодження, одне і те ж захворювання. Чи можна прооперувати за різну ціну? Я маю на увазі використати різні матеріали. Можна. Можливо, не тактовне запитання, можна. Але все-таки. Можна, але розумієте, є деяка відповідальність.
Тому, наприклад, сьогоднішній рівень травматології, і я навчався там-то і там-то, і я, ну, я сповідую, як українською, я сповідую ту техніку, як її мене навчили. Вона у світі така. І є імплантати. Так, зараз багато імплантатів і генериків, і чого. І у когось це спрацює непогано, але є правило оперативного втручання і правило фіксації. Це треба знати. Тобто технологія. Для кожного. Якість імплантату. Я намагаюсь працювати гарними імплантатами, тому що я в них вірю, в їх якість. І гарантуєте те, що ваші пацієнти будуть задоволені імплантами, а таким чином і вами. Я не гарантую. Я кажу, що я зроблю все, що я зможу, а якість то є якість. Все інше залежить від імпланта. Останній пацієнт казав, я кажу, швейцарським, а можна там якийсь інший? Я скажу, ну, у вас на руках годинник якої фірми? Швейцарської. Я говорю, а що, завод Слава не такий гарний? Час по-іншому? Я вас розумію. Це не патріотично, слухаємо вас. Будь ласка. Добрий ранок. Добрий ранок. Я хочу запитати, що таке п'яточна шпора? От у мене, ну мені 73 роки, в мене плоскостопія, звичайно, і в мене так болить п'ята, що я оце йду кульгаю, я не можу на неї наступити. Якщо це солі, то чи їх можна розбивати? Чи що робити, щоб... Бо розбивати, спасибі. Я не знаю, чи можна їх розбити. Спасибі. Розкажіть, будь ласка, що мені робити, бо я не можу, я кульгаю, не можу. Спасибі. Ви знаєте, сьогодні пацієнти просто блискучі питання. От чесно, солі. Це солі. Солі. Да. Як кожна людина собі уявляє. Я скажу, що розбити можна, але не солі. Тому що солі, наскільки я, ну так, усвідомлюю. Ні, але звучить. Звучить, так. Да. Ну, всі вважають, що солі. То просто кістка. По-перше, якщо у вас на рентгені, у нашої пацієнтки, є шпора, яка ми її бачимо, то виросла там кістка в місці. Так, крикну. Показуєте так, прямо. Так, вона ж так і виростає. Так. Якщо вона є, то її розбивають, хоча її не розбивають. Просто є ударна хвильова терапія, яка може... Покращити стан і вилікувати. Є багато способів, але знову ми повертаємося до взуття, знову ми повертаємося до устілок, знову ми повертаємося до ваги. Тобто, бачите, вага, ваша плоскоступість і невідповідні устілки. Можна зробити блокаду. Способів лікування дуже багато. Коли моя мама ще навчалась в інституті, професор, я не пам'ятаю, хто завкафедрою був, казав, що способів лікування виразки 12-палої кишки тисячі, але треба знати, який вам допоможе. Тобто це принцип головний – лікувати не хворобу, а лікувати саме пацієнта. Оцінити, чому так. Може, людина багато ходить, занадто багато. Тобто, треба... Або вага велика. Або вага. Є наступне питання, будь ласка, ми вас слухаємо. Алло? Так, так. Алло, я можу задати питання Парію? Ви мусите задати питання Парію. Я хочу запитати, моєму сину 46 років. 46. Так. І у нього локтевий сустав правої руки. Він тенісист. Вибачте, що правої руки? Болить права лікоть руки. Ага. Лікоть. Так, лікоть, так. Питання в чому? Що можна? Він тенісист. Тенісист грає професійно. Що можна робити для того, щоб він міг продовжувати грати? Так. Будь ласка, пане Василь. Бачите, ви знову посміхаєтесь. Тобто пацієнтка відповіла на своє запитання, вже задаваючи його. На превеликий жаль, ми всі ростемо років до 25, а потім у нас йде зворотній процес. Тому людина 46 років, то молода. Молода. Але якщо ми подивимося на спортсменів, ми мало бачимо спортсменів на екранах телевізору. Він професійно грає. І грав професійно. Грав професійно. Тому, да, лікоть тенісиста, то ентезопатія. Тобто це типове захворювання. Скажіть, будь ласка, я чув, що деякі такі значні тенісисти змушені були покидати спорт із-за цього захворювання. Так. Це дійсно так? Тобто... Всі спортсмени, із яких захворювань, покидають спорт. Тому що здоров'я в них, в принципі, в плані серця, тобто вони можуть, але біль... Тобто витривалість? Так, біль,
серцева легнева система працює так, що вони можуть, а опорно-рухова – ні. Тобто вона зношується більше і в цьому випадку тому можна… Тому що людина бачить планку і вона до неї йде. Але то не означає, що кістки м'язи витримають. Скажіть, а от ми говоримо з вами про протезування. В такому випадку протезування може допомогти? Ні. Там нема чого протезувати. Пане Василь, скажіть, будь ласка, після протезування можна сказати, що це панацея? І при переломі кульшового суглобу або при якихось артропатіях ми вам протезуємо кульшовий суглоб, ми вам ставимо новий штучний суглоб, який буде працювати як годинник, і ви не будете мати в подальшому ніяких проблем. Гарантувати ніхто не може, то вибір. Вибір так можна зробити для того, щоб ти... Пан Василь, чекайте, ви кажете, у нас 4 хвилини цього залишилось, але я, як людина, яка лежала на операційному столі у Іштвана Стефановича, да, я йому задавав питання таке. Пане Іштване, скажіть, після вашої операції я повернусь до нормального життя? Він мені сказав, да. Я після того навіть не став задавати наступного питання, я сказав, я згоден. Отут, якщо протезування кульшового суглобу, я зможу повернутись до нормального життя? Зможете, але не в 100%. Ну, от... хтось 100, хтось 90, хтось 80. А. Багато чинників є. Пане Василь... І то не назавжди, пробачте, не назавжди. Протез, ну, якщо він простоїть 25 років, то супер. Тобто це, ну, а якщо 20, то дуже гарно. Це дуже гарно. То... А звичайний термін? Ну, плюс-мінус. І 5, і 10. Нестабільність протезу може виникнути. А що після рачно. Того? Зношується оця поверхня тертя? Це одна з проблем. Але найчастіше, розумієте, ви ставите щось таке серйозне в кістку, і нестабільність виникає між протезами і кісткою. Тобто там, де він фіксується. Так. Скажіть, якісь обмеження у пацієнта, який переніс... Да, через скільки він повертається, через скільки можна вставати і ходити? Зараз так намагаються зробити, що або зразу, або через там 3-6 тижнів. Тобто навіть за тиждень я можу... Це на милицях, на костилях чи... Іноді на милицях, для того, щоб ви впевнено себе відчували. Якість протезу от кульшового? Висока. Я маю на увазі різна? Якість автомобілів сьогоднішніх в салонах? Усіх. Тут я ведучий, я задаю питання. Тобто я зрозумів, є деяка залежність. Які обмеження у пацієнта з протезованим суглобом? Є обмеження перші 3 місяці в плані кутів рухів. Скажімо, якщо я сідав на шпагат до протезування, не треба цього робити. Ви зможете це робити, але перші 3 місяці – ні. Я, до речі, в Австрії Дорн показав, що він оперував Спайдермена, і той був настільки задоволений, що він ногою зміг щеплятися значно більше, ніж до операції. Тобто у нього був хворий кульшовий суглоб, після операції він зміг оцю амплітуду мати більшу. Скажіть, можна замінювати суглоб? Я чув, що серце одні, мені здається, що Рокфеллеру 6 чи 7 разів міняли. Міняли. Скільки разів можна замінювати, ну, от, скажімо, світова статистика? Не скажу, ну, багато. Плюс-мінус. Я думаю, що якщо ревізію, ну, я так чув, що якщо 2 рази зробили, то вже так багато. Це вже багато. Чим менше операцій, чим менше ревізій, тим краще. Ні, це безумовно. Та. І останнє, я думаю, запитання в нас якість цього кістки. Півтори... Коли його ставити і все? Півтори хвилини залишилось. Зазвичай це доля більш літніх людей чи більш молодих людей? Більш літніх, але і молодих зараз багато. Так. І от якість життя у літніх і у молодих плюс-мінус після от протезування суглобів? Залежить від того? Від активності. Від активності. Так. Тобто, але якість значно краще стає. От я думаю, що на сьогодні у нас, на превеликий жаль, усе. Ми ще раз запросимо Василя Броніславовича, якщо він не відмовиться, він не відмовиться. Ми бажаємо вам хорошого ортопеда-травматолога, якщо він вам знадобиться, і здоров'я. На все добре, дякую. На все добре, до побачення. Спасибі, пане Василь. І вам спасибі.